Ось ця прибудинкова територія на вулиці Ракоці, 16 в Ужгороді, стала точкою зіткнення інтересів. Вже більше десятиліття переходить за рішенням судів різних інстанцій, то ОСББ, то власника. Мама трьох дітей проживає на території Ракоці, 16 будинку. Тут наша прибудинкова територія, так, на якій зазвичай наші діти гуляють. Це не тільки в мене є діти тут у під'їзді, багато сімей мають дітей. І тому ми не можемо просто без прибудинкової території, оскільки діткам елементарно немає де вийти, погуляти. Да, ми цю площадку всю робили самі. Тобто, наскільки грошей вистачило, стільки і зробили, так? Але ми постійно доглядаємо за територією, дітки мають де погратися. Я живу тут із 58-го року. Це кожне деревце, кожна травинка для мене рідні, тому що це моє, розумієте? Я знаю, наскільки я знаю, це історична частина міста. І знаю, що тут будувати на історичній частині міста не можна. Але виходить так, для білих можна, а для чорних не можна. Що це за дискримінація? Це незаконно. І як сталося так, що Гойде опинилося на Ракоці, 16? Оказується, я живу не на Ракоці, 16, я живу на Гойде? Чи як оце так? Мешканці будинку обурені, кажуть, судова тяганина – замкнене коло. Я в судах 13 років, а вони мене питають, як це? І тому я обурююся таким ставленням наших суддівських органів, нашої міської ради. Кого ми на цій фальші, на цій корупції виховуємо? Тому що діти, які сьогодні сидять за партами і бачать ту несправедливість, у що перетворили місто Ужгород, яке неповторне, самобутнє, з тисячолітньою історією, став Шанхай. І тому мене обурює сам факт того, що ми весь час у замкнутому колі. І скільки б разів архівні довідки мене показували, матеріали, що це наша прибудинкова територія. Ми знайшли документи 55-го року, коли тільки ви... Ніхто увагу до це не бере. Люди кажуть, останній власник тут планує збудувати багатоповерхівку. Не хочемо, щоб у зв'язку з тим, що тут сходяться всі комунікації з сусідніх вулиць, сюди стікають води сточні. І якщо тут їх розриють, це теж буде якась катастрофа для нашого двора, для нашого будинку. І ми, звичайно, хотіли, щоб тут ніякі будівництва не велися. Забудовник, який хоче побудувати тут будинок, залишив нам на виїзд з наших гаражів, які, між іншим, побудовані законно, згідно рішення виконкому Ужгородської ради, залишив нам 3 метри. На виїзд. Всього 3 метри. У мене машина 3,20. Як я виїду з цих 3 метрів з гаража, скажіть, будь ласка, як я можу розвернутися? Це просто неможливо. І про це ніхто не думає і не дбає. Голова ОСББ представила документи, які засвідчують, що ця прибудинкова територія належить їм. Далі пряма мова. Проблема в тому, що в 2010 році цю ділянку, яка позаду мене, це, що є прибудинкова територія і наш двір, віддали, коли виділяли ділянку по вулиці Гойди, а от там є прибудинкова територія, оця от повз дороги, ззаді нас, це прибудинкова територія Гойди. І виділялася ця ділянка на вулиці Гойди. А чомусь опинилися на прибудинковій території на Ракоці, 16. Суди пройшли. Один суд каже, що це прибудинкова територія, другий суд відміняє своє рішення, причому одна і та ж суддя. Ми додали всі докази з Закарпатського обласного архіву, всі витяг з генерального плану, причому, між іншим, навіть в цьому судовому рішенні, яке зараз відбулося в Закарпатському апеляційному суді, там написано, що згідно генерального плану 2014 року, ця ділянка, яку виділили юрки, є на прибудинковій території, нашій прибудинковій території. І з місця неможливо зрушити, тому що приймається знову рішення, що це не прибудинкова територія, знову треба писати касацію, і ми не знаємо, це закінчиться колись чи не закінчиться. Що це таке? Це якийсь просто жах. Була відчужена незаконно, в незаконний спосіб. Тому що навіть в судах було сказано, що на той момент діяло законодавство, що він мав, ця людина мала з нами узгодити межі, підписи зібрати і таке інше. Всі це визнають, що це незаконно відчужена ділянка.
І тим не менше ми добитися правди не можемо. Для об'єктивності зв'язалися телефоном з представником останнього власника ділянки. Взагалі не в неї він не було ніколи. Ви взагалі в курсі, що це питання, як вони кажуть, 13 років, а насправді 9, вирішується в суді. Причому ОСББ з позовом ніяким не зверталося окремим, як користувачем земельної ділянки. Ніколи. Ну, це коли звернувся один із співмешканців і все. І вирішується питання законності, незаконності рішення міської ради щодо виділення передачі цієї земельної ділянки. Апеляційний суд поки що покрав на цьому крапку, тому що рішення суду їхнє підлягає, набуває законної сили з моменту проголошення. І не визнав, що це рішення є незаконним. Ну, а подальше якісь тоді забудовника чи не забудовника, я прогнозувати не беруся. Крапку поставить тільки суд, розумієте? Так. Громадська думка чи журналістка, ну... Треба вирішувати все в межах правового поля. Мешканці будинку писатимуть касаційну скаргу у Верховний суд.